Напередодні Нового року в Театрі Корифеїв презентують різдвяну казку за п'єсою Марка Кропивницького «За щучим велінням». Цю постановку вперше на сцені Кропивницького театру готує режисер Ігор Азаров. Говорить, з цієї казки є що винести як дітям, так і дорослим. Було замовлення зробити саме щось таке, щоб мало відношення до театру Корифеїв. І було прийнято рішення взяти казку Марка Лукича Кропивницького, п'єсу, і поставити її до 140-річчя, до ювілею. Костюмам приділили особливу увагу. Кожна річ відшивалась персонально під виконавцем за творчим бажанням режисера. Крім того, у касті задіяні складні декорації. У нас на сцені, наприклад, знаходиться хатка, яка така українська селянська хатка в натуральну таку величину, шириною 6 метрів, завишки 5,5 метрів. І відповідно, що цей процес створення саме такої декорації, він займає дуже багато часу. Сюжет вистави присвячений двом братам – Дурнику та Розумнику. Про свою роль розповідає акторка Елізабет Давідян. Я граю Королівну. Це така дівчинка, яка дуже любить справжнє. Вона живе в королівстві, а так, як зазвичай прийнято в королівстві, всяка мішура, всякі сміхотвори приходять. Оце все їй набридло, в неї... Їй дуже хочеться справжніх відчуттів. Вистава має допомогти маленьким глядачам навчитись розуміти свої відчуття. Я особисто проти того, щоб казка була повчальною саме. Знаєте, ми не школа, щоб отак от там це погано, це добре. Ми маємо натякнути. Прем'єра вистави відбудеться 24 грудня. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.